Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, я Соломія Струс. У Тернополі на площі Героїв Євромайдану відбувся мітинг реквієм за загиблими під час Революції Гідності. Вшанувати героїв прийшли понад 500 осіб, повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. Вони помолилися за вбитих на Майдані, поставили квіти і свічки до пам'ятника Небесній Сотні. Під час мітингу реквієму священники Православної церкви України і Української греко-католицької церкви відправили молебень за загиблими під час Революції Гідності. Помолитися за вбитих прийшли військовослужбовці, представники місцевої та обласної влад і тернополяни. Серед них – Марія Слободян, мама одного із героїв Небесної Сотні Тараса Слободяна. Розповідає, зв'язок із сином втратився у грудні 2013-го, тіло знайшли в березні 2014-го у Сумській області. Легше не стає. Думаємо тільки, щоб, як кажуть, знаєте, щоб далі було все добре, щоб була наша Україна залишилася незалежною, цілісною і щоб продовжити далі ту справу і перемоги нам. Ветеран російсько-української війни Ігор Войцехівський був на Майдані під час революції. Мама з дому дзвонила, питала, що я роблю, а я трошки обманював її, розказував, що я дрова рубаю, картоплю чищу і макарони варю. Хоча в той час і барикади будував, і напалми розливав, і потім та звичка не пропала, пішов на війну, також приходилося обманювати. Казав, що я на полігоні, хоча я був у Пісках. Але вважаю, що з того моменту, з 14-го року по сьогоднішній день, жодна смерть, жодне каліцтво не прийшло намарно. Це нас скріплює. Тернополянка Уляна Білик брала участь в Революції Гідності і згодом написала про це пісню. Музично, знаєте, оскільки ми музиканти, відтворити ту атмосферу, що не тільки розпач був, а було дуже багато молоді, і люди знайомилися, люди дружили, люди просто спілкувалися, хотіли жити, були плани, майбутні, мрії. Ми завжди будемо пам'ятати про подвиг наших героїв, які віддали найцінніше – це життя. А намагаємося також зараз от продовжувати те, що розпочали. До сих пір триває боротьба. День Героїв Небесної Сотні відзначають 20 лютого відповідно до указу президента України від 2015 року. Цього дня, 2014-го, на вулиці Інститутській у Києві силові підрозділи розстрілювали протестувальників, які виступили проти відмови керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. 11 квітня 2014 року Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, назвав кількість загиблих Героїв Небесної Сотні під час революції. Цій гідності – 105 осіб. У Небесній Сотні семеро героїв з Тернопільщини – це Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян, Назар Войтович і Василь Аксенин. Серію матеріалів про них дивіться в наших інформаційних випусках. Сьогодні о 19-й годині ми розповімо про наймолодшого героя Небесної Сотні – Назарія Войтовича. На повороті в село Конопківка, що біля Микулинців, люди продовжують чергувати на блокпості. Про це повідомив житель селища Воля Ігор Пасєка. За його словами, місцеві жителі планують залишатися на блокпості, доки евакуйованих з Китаю не поселять на обсервацію. Ось так зараз виглядає один із трьох блокпостів у Миколинецькій громаді. Він знаходиться на повороті в село Конопківка за 2 кілометри від санаторію Медобори. Я стою тут з 3-ї ночі, чергуємо, дивимося. Наше завдання – не допустити провокацій з будь-якої сторони. У нас є мирний мітинг, у нас є всі документи. На проведення цього заходу ми дороги не перекриваємо, машини спокійно їздять, люди спокійно ходять, поліція так само поруч з нами. Вони нам допомагають перевіряти машини, якщо це потрібно, так як у нас немає таких повноважень. Ми будемо стояти, поки все, скажімо, не втихомириться, не станеться на свої місця, і коли буде достовірна інформація, що людей поселили в належне місце. Але треба поні, вони за мене голосували. Ми якісь звірі. Ми не звірі. Ми знаємо, ми віримо, що то такі самі люди, як я, може, дехто і мої однолітки. Але якщо ті люди насправді хворі, а населення в нас до санаторії дуже близько. Дуже. Я тут живу вже 10 років.
Я боюсь за своїх дітей. Лічно, я живу від санаторію в 50 метрах. У мене перший будинок до санаторію Медобори. Там люди відпочивають за кордону, там маленькі діти, там весь там 200 чоловік персоналу. Як може бути пристосований там медичний працівник? Я не знаю, чи вони мають марливі пов'язки. Нагадаю, блокпости діють з 18 лютого. Люди створили їх, щоб не допустити ввезення евакуйованих з Уханю до санаторію Медобори. Тоді на акцію проти ввезення до Медоборів людей вийшли майже 300 осіб. Про це повідомив голова селищної ради Миколинців Петро Осіпчук. Вчора на позачергову сесію облради приїхали близько 500 людей з Миколинецької громади. На цій сесії депутати написали звернення до президента та прем'єр-міністра України. У ньому йшлося про те, щоб не поселяти близько сотні українців евакуйованих з Китаю в санаторії Медобори. У зверненні також написали, що в область та заклади охорони здоров'я Тернопільщини технічно не готові прийняти цих людей. Понад 2 тонни харчів для українських бійців на сході України зібрали жителі сіл Борщівка та Осник Лановецького району. Це сало, консервація, кава, картопля, крупи, солодощі. Допомогу військовим передадуть члени громадської організації «Десантно-козацький рій». За словами керівника цієї організації Володимира Мосейка, планують зібрати понад 7 тонн волонтерської допомоги. Жителька села Борщівка Лановецького району Ольга Цісаренко показує харчі та консервацію, які з односельчанами зібрали для бійців на сході України. Так як зараз зимова пора і вітаміни, то вітамін С, в першу чергу капуста. Даний буклет, що хто можливо має вже готову, чи будемо робити. То ми от наквасили в відерках капусти, зварили крижалочку для наших хлопців. Тут же ж люди принесли, що мали сало вдома, морква, гречка і закрутки. От, є в нас такий добрий господар в місті Ланівці, дав кожуха, щоб хлопці не мерзли. Можливо, трошки потепліло, але ще ж таки вночі дуже холодно, то що для хлопців згодиться. В інтернеті створена група нашого села, і там було повідомлення про те, що потрібно допомогти нашим бійцям. І так от через репост люди поширили, і хто що міг, та приніс допомогу. 50 малюнків та солодощі передали для військових в зону операції об'єднаних сил школярі Борщівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Ярослава Горошка. Владислав Серпевський, який навчається в 11 класі, намалював солдата, якого охороняє ангел. На малюнку вказав номер свого мобільного телефона. Це мій телефон, я думав, якщо солдат побачить його, він може подзвонити до мене, ми можемо поспілкуватися, я запитаю, як в нього справа. Солодощі, вафлі, цукерки збирали учні 8-11 класів. Ми просто хочемо підтримати наших захисників, пам'ятаємо про те, що вони захищають нашу землю, наше здоров'я, наше життя. До збору допомоги українським військовослужбовцям долучилися і жителі села Осники Лановецького району. Вони принесли сало, консервацію, квашену капусту. Жителька села Євгенія Гайдай розповіла, її син у 2015 році воював в зоні АТО. Ми з невісткою весь час їм висилали туди посилки, він приїжджав через 3 місяці додому, ми давали передачі. Люди допомагали з села, теж приносили і каву, і чай, і гроші, і цукерки, все, хто що міг. А тепер коли? Я знаю, що тут хтось щось бере, я завжди щось несу. Принесла банку сала, принесла відерце смальцю домашнього, принесла банку огірків, банку помідорів, банку кабачків. Член правління обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Ліпянін каже, зібрану допомогу перед тим, як відправити на схід, укомплектують в ящики. Ми все перепаковуємо в ящики, підписуємо, і ці ящики відповідно запаковуються в бус. І вже по мірі цього, коли ми передвигаємося по території Луганської, Луганської області, ми вже роздаємо відповідно і знаємо вже, що в нас і де воно є. Тобто не таким набросом, як ви зараз бачите. Голова правління громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мосейко повідомив, допомогу для українських бійців збиратимуть у Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах та Тернополі. Один бус на Луганський напрямок, де були бойові дії, і другий бус буде відправлений на Донецький напрямок в зону проведення ООС. Я планую, якщо ми заказуємо 2 буси, це буде десь приблизно 7 тонн, бо сьогодні везуть зі зборову частину, сьогодні ми зібрали в 2 селах Бушівка і Усники Ланівецького району, десь до 7 тонн буде грузу. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Дякую. Щасливо, подякував.
Ще понад тонну продуктів зібрали жителі Осташівців та Данилівців з Борівського району, розповів Володимир Мосейко. Відправлять допомогу на схід 25 лютого. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!